Слава Україні! Розпочалась 405-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 21 авіаційний удар, здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже ворог і надалі використовує тактику терору. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Завдяки злагодженим діям підрозділів Сил оборони України та героїзму кожного воїна протягом минулої доби було відбито 69 атак окупантів. Найзапекліші бої тривають за населені пункти Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. Російська Федерація і надалі використовує повітряний простір та територію Республіки Білорусь, її військову інфраструктуру. На білоруських полігонах здійснюється підготовка підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Зберігається присутність підрозділів противника у прикордонних районах Курської та Бєлгородської областей. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Волфине, Запсілля та Миропілля Сумської області, а також населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Зибине, Волохівка, Рублене та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Петроіванівка, Новомлинськ, Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка Харківської області, Крохмальне Луганської області та Терни і Серебрянка Донецької області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Невське, Кремінна, Діброва та Серебрянське лісництво. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Кремінна, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Веселе, Званівка, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, продовжує його штурмувати, вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Оріхово-Василівка та Іванівське. Підрозділи Сил оборони протягом доби відбили 32 атаки противника на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали населені пункти, що знаходяться у районі бойового зіткнення, серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Озарянівка, Дачне, Олександро-Шультине, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Красногорівка, Авдіївка, Сєверне, Первомайське та Мар'їнка. Успіху не мав. В той же час ворог здійснив обстріли населених пунктів Авдіївка, Водяне, Сєверне, Нетайлове, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Для коригування вогню артилерії активно застосовував БПЛА. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив, нарощував оборонні спроможності. Здійснив обстріли населених пунктів Ольгівське, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Кам'янське Запорізької області, а також Антонівка Херсонської області і місто Херсон. У окремих населених пунктах Каховського району Херсонської області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення. Так, 2 квітня цього року людям було заборонено залишати помешкання і виходити з дому. Протягом доби були зачинені усі громадські місця – торгові центри, магазини, лікарні тощо. У окремих селах зазначеного району пенсіонери і далі потерпають від знущань загарбників. Для отримання пенсій необхідно вистояти чергу. Грошей вистачає не всім і не в повному розмірі. Разом з тим, за певну винагороду, отримання соціальних виплат стає доступнішим. Авіація Сил оборони України минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито ворожий розвідувальний БПЛА.
А наші ракетники і артилеристи уразили район зосередження живої сили противника. Загалом українські воїни ліквідували 530 російських окупантів, знищили 8 танків, 6 бойових броньованих машин та 3 артилерійські системи. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 9 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!